Дивіться, що це оте, ти тут зараз робиш нам? Я сьогодні, друзі, вчуся грати на новому музичному інструменті. Як ви вже здогадалися, це програма «Арт-простір». З вами її ведучий Світлана Вовк. Та Денис Бобков. І це у Дениса тут дримба. Я вивчила хоча б принаймні, як вона називається. Так, це дримба, друзі. Сьогодні ви почуєте ще декілька музичних інструментів. І ми сьогодні доведемо, що якщо ви вважаєте, що баян – це щось нудне, старе та нецікаве, ми сьогодні вам доведемо, що це не так. Давайте дізнаємось, хто нам сьогодні буде це доводити. Володимир Василенко – музикант, лауреат міжнародних конкурсів. Ще з дитинства почав грати на баяні. Батько з 5 років вчив грати спочатку на гармошці, потім на баяні. З тих пір Володимир і баян нерозлучні. Дуже подобається джазова музика. Каже, що музика – то і є життя. Отже, Володимиро, вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Вітаю вас, доброго. Як у вас настрій? Прекрасний настрій. Перед записом програми ви казали, що ви були на концерті до запису, зараз у вас запис з нами, і після запису у вас ще один концерт. Так, обов'язково. А коли жити? А ми живемо на концертах. У нас концертне життя. Життя пов'язане з музикою. Це так по-музикальному звучало, що далі й нема куди. Був колись великий скандал з гуртом «Металіка», коли з появою інтернет-піратства вони скаржились на те, що їх записи крадуть і вони не заробляють на продажі дисків. І Ронні Джеймс Діо зазначив таку фразу, що музикант має заробляти саме на концертах. Чи згодні ви з цим твердженням? Я згоден, що можна заробляти на концертах, але, напевне, їм треба було більше писати музики. Тому би в них не було без цим проблем. Якщо ми вже заглибилися в такі філософські питання і достатньо проблемні, так. Один з наших гостей якось зазначив, що творчість в Україні, вона не оцінюється, її ніхто не цінить. Чи згодні ви з цим? Ну, ви маєте на увазі матеріально, тому що можна з різних боків підходити до цього питання. Творчість людей, вона є на неї попит обов'язково на те, що роблять музиканти, там, поети, художники. На жаль, просто у нас немає схеми достатньої для того, щоб їх підтримувати і фінансово забезпечувати, щоб вони могли займатися саме цією професією тільки. Тоді б, напевне, в нас було набагато більше геніальних робіт, композиторів і творів, якими б ми могли пишатися і якими б були знані в усьому світі. Я так вважаю. А, Володимире, ви сьогодні завітали до нас не з пустими руками, так, вже дримбу ми сьогодні показали нашим глядачам, а слухачі її почули. Також у вас сьогодні з вами це акордіон чи баян? Давайте розберемося. Ну, давайте розбиратися. В нашому просторі його до цих пір називають баяном, хоча кругом у Європі його називають кнопковим акордіоном. По суті, просто маємо дві назви. По суті, різниці немає, як його назвати. Важливо головне, щоб грав. Важливо те, що він грає і грає прекрасно. Я вважаю, що баян – один з найсучасніших і найдосконаліших інструментів. Давайте поряд з роялем, з тоді дамо можливість нашим слухачам та глядачам оцінити те, що у нас тут є такий музичний інструмент і така людина, яка може на ньому зіграти авторську композицію, правильно? Добре, я зараз заграю одну композицію, яка називається «Гольфстрим». Вона така трошечки не типова для баяну, але... А в чому ж її нетиповість? Нетиповість, ну, тому що на баяні прийнято грати в основному фольклорну музику, а це вона така трошечки відноситься ближче до сучасного, до сучасної музики, скажімо так. Давайте послухаємо. Давайте. Thank you.
Чудово! Володимире, ви вже були у нас на радіо на програмі M-Time з вашим чудовим інструментом. І саме тоді ви відкрили для мене ось, що баян, він же акордеон, так, може звучати настільки по-сучасному і настільки круто. А ще й по-різному. Та, а ще й по-різному. Я впевнений, що коли ми почали на початку програми говорити про те, що цей інструмент музичний може звучати настільки по-сучасному, можливо, дехто відносився до цих тверджень скептично, з маленькою долькою скептицизму. Але я впевнений, що після того, як ви зіграли цю композицію, до речі, вона ваша авторська, так? Так. Всі сумніви розвіялись. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю композицію, що вас надихнуло на її написання? Тут відчуваються насправді такі якісь українсько-французькі мотиви, правильно? І гольфстрим, це ж течія, якщо я не помиляюсь, знання з географії не підводять мене, так? Так. Ну, гольфстрим. Не знаю, чому така назва. Ну, по-перше, п'єса народилась якось так, коли ми з ансамблем «Узори», це ансамбль, в якому я працюю, ми були в Голландії, а там туди підходить ця тепла течія, і тому у них там м'який такий, більш такий, ну, скажімо, м'який клімат, м'якший, ніж у нас. Зима в них не така сувора. Якось просто в роздуми на цю тему, ну, плюс якась музика, якісь музичні такі враження. Ну, і п'єса сама собою склалася. Просто немає, не знаю, музика пишеться, вона виникає одразу якось. Важко сказати, що саме там. А скажіть, будь ласка, причини. Чи про все можна написати музику і зіграти на акордеоні? Я вважаю, що музика – це теж як настрій. Тобто, якщо пишеш твір, то там дійсно там треба знати, про що ти пишеш. Треба описувати героїв, якісь моменти. Але коли складається музика, тоді в музику ти вкладаєш тільки настрій, тільки ті емоції, які... Ну, ось від, які емоції тебе... від вражень, правильно? Правильно. Якщо вони лягають на цю музику, значить ця музика вдала, і вона буде їх переносити так само для слухача. Ці емоції, ці враження. Ну, можливо, трошки по-іншому, але приблизно те саме буде відчувати і слухач. А розкажіть про знайомство з цим чудовим інструментом. Ви маєте на увазі цим конкретно електронним? Ні, взагалі. Взагалі з баяном. Ну, з баяном я познайомився досить рано. Я, коли пішов в перший клас, до цього я грав на гармошці. Мій батько мені був за викладача, він займався зі мною. А вже як я трошки підріс, мені дали баян. Розказали, як на ньому грати, і так воно й пішло з тих пір. І я не жалкую, я дуже радий і щасливий з того, що в мене є така. Тому що на всіх життєвих етапах баян мені допомагав дуже сильно. І в емоційному плані, і в розвитку працездатності, і в розвитку якихось внутрішніх якостей. Це просто незамінна річ у вашому житті, я так розумію. Так, я вважаю, що так. Ми попросимо, мабуть, вас ще зіграти одну композицію, для того, щоб повністю вже насолодитися, так, цим звучанням. Я можу зіграти... Що саме? Я можу зіграти зараз... А те, що у вас на душі, зіграєте нам? Так, можливо, те, що співпадає з вашим настроєм. Зараз, ну самі напросилися. Саме для вас це буде... Для двох ведучих композиція називається «Чай у двох». Thank you.
здається, що ми щойно прогулялися Францією. Ах, якимись парижськими вуличками, так? З круасаном. А, вибачте, на дієті, я забула. Ну, кавою, каву я п'ю. Ну, у нас зараз був чай. Так, чай. Ми чули такі ось басові нотки, так? Розкажіть, будь ласка, взагалі в цьому інструменті вони присутні, чи для цього потрібно ось, ми бачимо, що у вас, ваш акордеон під'єднується до колонки, так? Басові нотки, так. Це міді-акордеон, який може грати як акустично, так і через колонку. Просто тут є більше можливостей, більше тембрів. А ліву руку я навмисне закрив. Вона може грати так само. Тобто вона звучає. А коли перекриваєш, то можна грати. Ага. Такий джаз. Тобто, по суті, акордіон може замінити бас-гітару. Він може замінити багато інструментів. І бас-гітару, і гітару. Так, круто. А де вас можна побачити, почути, ви виступаєте? Ось так ми вже казали, що у вас сьогодні концерт. Концертне життя. Запис там. Так. Ну, насправді, багато різних напрямків, в яких доводиться працювати. Тобто, в філармонії з ансамблем я граю і багато фольку, багато сучасної музики, авторської музики. От, граю на звичайному інструменті. Іноді використовую цей для акомпаную для солістів, вокалістів. Граю також самостійно. В рамках філармонії ми також робимо такі концерти. У нас були, я вже казав на минулій передачі нашій, були серія концертів «Прогулянки Монмартром». Ми робили їх в дворику Російського театру, проводили. Там навіть цілий цикл таких концертів був. Людям дуже сподобалось і просили продовження, тому що там ми грали багато французької музики. І воно так, дворик цього театру, він надихав слухачів на такий ліричний настрій. Ну так, там дійсно особлива атмосфера. Там прекрасно. Там дійсно от відчуваєш, як десь ти сидиш десь от в якомусь французькому дворику. Можна і слухаєш. Можна трішки помріяти, скажімо так. Так. Трошки відключитися від реальності, від цих буденних різних речей і просто перенестися. Абсолютно. У якусь там. Ну ось для цього, мені здається, це одна із функцій музики. Так, так. Музика – це своєрідна медитація. Вона дає можливість зайти десь з думкою, десь далеко, помандрувати, щось відчути. Ну так, тому що найчастіше, коли нам погано, ми що робимо? Ми слухаємо музику. Коли нам добре, ми що робимо? Ми слухаємо музику, якщо ви на дієті, так? І коли добре, теж не можу клад. Так, до речі, в нас тут ще є інші музичні інструменти. Я пропоную трішки приділити увагу так само їм, розповісти, що це таке, тому що для мене це нібито сопілки. Але ж я розумію, що вони різні, правильно? Так. Ці сопілки різні. Я навмисно приніс декілька різних варіантів цих сопілок, тому що в світі, ну, навіть в Україні існує безліч різних варіантів. Є і десятидіркові, так як оце, наприклад, це вважається наша українська система, десятидіркова сопілочка хроматична. На ній, ну, а з чого вона вироблена? Взагалі-то вона робиться з дерева, але цей матеріал, в мене є прекрасний майстер, мій давній друг, він виготовляє ці сопілки і вже з дерева перейшов на такий тоненький пластик. Ну, хіба відомо, це екологічно не шкодить людям пластик? Екологічно практично він не шкодить абсолютно. Дерево ж має таку властивість, воно міняє свою
окрасу в залежності від температури. Тому що коли холодна температура, вона починає трошки низити, і коли тепло, гаряче і багато вологи, вона починає набрякати трошечки. Тобто змінюється, тобто, змінюється звук, змінюється і взяття обертонів, бо тут дуже, дуже багато музики грається на обертонах, тобто на закритті певних участків цієї сопілки, і тоді можна видобувати різні звуки, навіть самі високі, не дивлячись на те, що тут всього 10 дірочок. А пластик, він практично не реагує на температуру, не реагує на вологість, він реагує тільки на сопілкаря, який грає. Сучасний світ, сучасні матеріали, так? Так. А як давно ви граєте на сопілці і суто от за звучанням? Чим відрізняються ці сопілки, що ви принесли до нас у сумі? Я вам продемонструю зараз. Сопілки відрізняються тільки своєю конструкцією. Це, наприклад, ну, я вже казав, що це звичайна денцева сопілка. Денце – це той свисточок, який видобуває звук. Денцева сопілка, десятидіркова, хроматична, на якій у нас грають більшість сопілкарів в Україні. Оце сопілка, вона називається дводенцівка, тому що тут два денця, два свисточки, і на ній можна грати двома руками одночасно, а можна й однією. Ну от, наприклад, звучить по-українськи. Ніби пташки повертаються назад з холодних країв. По-весняному, так. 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 А ось ця трошки довша вона. Ця трошки довша. Відрізняється за розміром, так. Вона теж на 10 дірочок. Називається вона флояра. Прийшла вона до нас з заходу. Але теж дуже популярна. Вона, як бачите, без денця. Вона ось абсолютно... Тут немає денця. Тобто немає цього свисточку. Свисточку немає. Звук видобувається за рахунок різання повітря, повітряного стовпа. Ця сопілка в мене недавно. Складніше на ній. Це трошки складніше, так. Треба вловити повітряний стовп, вловити звуковидобування, щоб на ньому правильно зіграти. Я приніс просто для знайомства показати, наскільки. Ну, я так розумію, що краще грати на сопілках десь на природі, щоб якраз зловити ось цей вітер, правильно? Зрозуміти як? Чи ні? Навпаки. Чи в будівлі? Навпаки. Коли вітер задуває, тоді трудніше. Іноді в свисточок ось сюди залітає вітер, і таким чином міняється звук, а іноді він просто не береться, якщо це верхній. Ну, а взагалі-то сопілки використовують правильно. І на природі, і де завгодно вони звучать, вони прорізають їх чути далеко-далеко на великій відстані. Якщо десь грає сопілкар, його можна почути здалеку. Ну, мені здається, сопілка – це один з найдревніших інструментів людства. Повністю з вами згоден, так воно і є. Сопілка... Сопілка, вона стала, ось, можна сказати, ось суто таким ось народним інструментом українським. На жаль, зараз, особливо у нас ось тут на півдні, на сході, не так багато є сопілкарів. Вони є, але їх дуже мало. От, дуже розвинена цей інструмент, дуже популярний як на Заході, там десь Прикарпаття, Закарпаття, там в Карпатах грають, там практично не в кожній хаті мається якась сопілка і люди грають. А в нас, на жаль, от я знаю, в Полтаві
там, наприклад, ціла школа відкрита, де набирають спеціально діток і вчать їх грі на сопільці, є вже підібраний репертуар. Ну, в принципі, зараз відроджується це мистецтво. І це дуже прекрасно. А скажіть, будь ласка, чи любите ви сюрпризи? Сюрпризи? Так. Ну, це насправді не сюрприз для наших слухачів та глядачів, але, можливо, для вас це буде сюрпризом. Бліц-опитування. Так. Ну, ви зрозуміли, так? Потрібно відповідати якомога швидше і якомога коротше, так? Ви готові? Тоді перше запитання. Якби ваше життя було піснею, то в якій країні ви хотіли б її чути? В Україні, звичайно. Улюблена пісня з дитинства? Очіто кінь стоїть. Працювати потрібно для задоволення чи через гроші? Ну, звичайно, для задоволення. Але за гроші. Кажуть, що у будь-якій професії найголовніше – то зрозуміти, коли треба відпочити, аби не пішов процес внутрішнього вигорання. Ви з цим згодні? Насправді це регулюється. Ну, це треба відчути. Ну, а були у вас такі моменти, коли ви розумієте, ось все, вже не можу там не грати нічого, от як ви з цим справлялися? Можливо, якраз ну, одна-дві поради для молодих виконавців. Порада сама проста – це зупинитися і поїхати на природу, до природи. Там отримуєш все – і наснагу, і нові сили, і нові ідеї, звідти все приходить. Чому люди думають, що їх 250 селфі когось цікавлять? Чи думають вони взагалі про це? Я думаю, що це данина моді. Це просто модно. Якби у вас була можливість за годину навчитись чомусь новому, що б це було? О, не знаю. Напевне, за годину? Так. Ну, це була б, напевне, фізика. За годину фізика. Цікаво. Яку надздібність ви б хотіли мати? Надздібність? Ну, насправді, в нас всі здібності є, їх треба просто розвити в собі. Якщо б у світі була людина ваша копія, то ви б були друзями чи ворогами? 100% друзями, якби така копія була. Кажуть, що учень має перевершити свого вчителя. Ви згодні з цим твердженням? У вас є такі учні? Ну, в мене, я не можу сказати, що в мене є учні, тому що я не викладаю і не... Але все ж таки, я думаю, що знайомі час від часу просили вас, аби ви їм щось показали та навчили грати. Я завжди йду на зустріч, завжди показую, ділюсь нотами, ділюсь тим, що маю, і радий буду, якщо комусь це буде цікаво. Що вам зараз гріє душу? Мені? Так. Музичний інструмент, так? Так, і я думаю, у нас не так насправді багато часу залишається, але тут ви з моїм напарником Денисом хотіли здивувати наших слухачів та глядачів, правильно? То ви здивуєте? Давайте. Це у нас буде, друзі, я назву це джаз, бо насправді так воно і буде. Джаз – це ж в першу чергу імпровізація. Майже. Так. Щось не те. Ну, але десь виходить. Зберись. Щільно притиснути до зубів, але не притискати зверху. Так. Прекрасно. О, так. Два. Дякую, Володимире, що завітали. Ви просто по-справжньому музична людина. В хорошому сенсі цього слова, звісно. Що ви перегорнули цей музичний світ для багатьох з нас, ну, принаймні, для Дениса так точно. Принаймні, сьогодні тепер я познайомився з дуже цікавим більше, інструментом. Правильно? Так.
Я буду тренуватися ще. От бачите, можна щось навчитись за годину. Не даремно таке в нас було запитання. Ми дякуємо за те, що завітали. І хочемо нагадати нашим слухачам та глядачам, що сьогодні з нами був музикант Володимир Василенко. Дякуємо ще раз. Ми бажаємо вам натхнення, успіхів і покоряйте сцену. Та що там, заходьте до нас ще. Дякую, з задоволенням. Друзі, ми будемо завершувати нашу програму. Це була програма «Арт Простір». З вами були Світлана Вовк та Денис Бубков. Ще побачимось і почуємось.